Слава Ісусу Христу! У останню неділю лютого з вами знову католицька програма «Скеля». У нашому випуску ми розглянемо апостольське напоумлення папи Франциска «Аморіс Летіція». Також інтерв'ю з головою ліванської мароніцької родини в Україні Ілею Сасіном. Розмова із заступником голови комісії душпастерства молоді отцем Міхалом Воцяком. Інтерв'ю з отцем Владиславом Гринським. Але для початку огляд найважливіших подій, які відбулися в житті церкви за останні місяці. Християни не повинні боятися прямувати до повної єдності, ступаючи також і на нові шляхи, накреслені Святим Духом. На цьому наголосив папа Франциск, приймаючи у понеділок 6 лютого делегацію Німецької Євангельської церкви, яку супроводжував кардинал Райнгард Маркс, голова єпископської конференції Німеччини. Сьогодні слід наново пропонувати людям нашого часу радикальну новизну Ісуса – безмежне Боже милосердя, що є тим, чого свого часу добивалися реформатори. Ступаючи екуменічним шляхом, слід споглядати на минуле без образ, але й не приховувати істини. Глава католицької церкви наголосив на несхитному заангажуванні церкви у те, щоб відважно і рішуче прямувати до дедалі повної єдності. Дедалі повнішої єдності. У світлі спогадування 500-річчя реформації він пригадав слова свого попередника Венедикта XVI, сказані 2011 року, що питання милосердного Бога було рушієм життя та всього шляху Мартіна Лютера. Підсумовуючи, єпископ Риму підкреслив, що євангелики та католики можуть разом нести Ісуса сьогоднішньому суспільству у все-таки примиреній різноманітності. Десятого січня у Львівській вищій духовній семінарії Святого Йосифа архієпископ Мячеслав Мокшицький очолив урочисту святу месу з нагоду інавгурації курсу духовної віднови. Ми хочемо зрозуміти, як ступінь зрілості і ситуацію, в якій перебуває, тоді варто придивитися до цілей і цінності, які вона має. Вже вдруге у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа в Брюховичах розпочався курс духовної віднови, який здійснюють отці сальваторіани з Тшебніци. На першу сесію цього курсу зібрали 57 монахинь з чернечих згромаджень греко- та римсько-католицької церкви. Після святої меси та обіду архієпископ Мячеслав Мокшицький виголосив інавгураційну лекцію на тему «Дорога особистої формації в досвіді Божого милосердя поряд із святим Іваном Павлом II». Зі вступним словом виступили сестра Гіацинта Князева та сестра Наталія Мельник, котрі подякували архієпископу за присутність та допомогу, а також розповіли про історію виникнення ініціативи курсу духовної віднови. Я хочу для кожної сестри, яка буде брати участь в цій школі, в цьому році віднови, хочу побажати, щоб кожна з вас і кожна з нас мала велику відвагу ставати на дорогу єдності, ставати на дорогу пізнавання, а в цьому усьому нехай нам товаришує Дух Святий, який нас відкриває, який нас нами керує і який нас веде. І хай дійсно Господь ставить свою руку благословення над кожним з нас. П'ятого лютого, в день спомену святого Марона, покровителя Мароніцької католицької церкви, делегація її представників відвідала митрополичу курію у Львові. Мароніцькими піснеспівами зустріла архієпископа Мячеслава Мокшицького, з яким разом помолилися у каплиці. Далі побували у бібліотеці митрополита та відвідали архідієцезіальний музей. Заходи маронітів у Києві та Львові супроводжували музиканти, співаки та тележурналісти з Лівану. Приїхали сьогодні в день Святої Марон сюди, в митрополію, в цю митрополію, так? Щоб поздравити наш архієпископ
Его Высокопреосвященство митрополит Мячеслав Мокшицкий и передат письмо от его именинца, кардинал Марбешара Бутрусарай, и есть это письмо поздравления для общины Мараницки и для и благодарность для митрополита за его, как он опекает нас. 15 лютого у бібліотеці митрополитчої Курії Римсько-католицької церкви України заступник голови комісії отець Міхал Воцел представив духовних та світських осіб, які прибули з дієцезії. У каплиці резиденції львівських архієпископів була відслужена свята меса. Спільну молитву очолив генеральний вікарій львівської архідієцезії отець Інфулат Юзеф Павлічик, котрий виголосив текст проповіді архієпископа Мячеслава Мокшицького, який з поважних причин не зміг бути присутнім. Ця зустріч при вікарії є особливо важлива, бо тут є зустріч молоді і зашпастри молоді. А молодь, як то не один раз казав Папа Іван Павло ІІ, це майбутнє церкви. Через нашого Пана Ісуса Христуса, Твоєго Сина. 20-23 лютого у Вищій духовній семінарії у Бріховичах відбулися великопісні реколекції для священників Львівської архідіецезії, які провів отець доктор Даріуш Гузяк, священник Краківської архідіецезії. У духовних вправах взяло участь 28 священників нашої архідіецезії. Таким головним тематом тих реколекцій є... Головною темою цих реколекцій є турбота про спасіння. Часто ми, священники, думаємо про спасіння інших, натомість Ісус Христос заохочує нас звертати нам увагу на те, щоб ми подумали про власне спасіння. Я основав свої розважання на текст Євангелія від Луки, в якому хтось питає, чи тільки декотрі будуть спасені. Христос дає йому таку відповідь, яка з одного боку є заохотною, а з іншого є таким собі приспішенням, коли говорить: «Намагайтеся увійти тісною брамою, намагайтеся, тобто старайтеся, тому що та турбота про власне спасіння є засадничою». Коли ми думаємо лише про спасіння інших, то може виявитися, що нас, такі слова Христа, в яких євангелист говорить: «Але ж ми їли з тобою і пили, ти навчав нас на вулицях, і ми чули тебе на площах», а Христос може відповісти: «Я вас не знаю. Не знаю, звідки ви є. Відійдіть від мене». Аморіс Летіція або радість любови. Таку назву отримало після синодальне апостольське напоумлення, яке папа Франциск приготував на основі напрацювань асамблеї синоду єпископів, що були присвячені темі сім'ї. Після свого опублікування, а відбулося це 8 квітня, цей документ викликав неоднозначну оцінку в католицькій церкві. Від відвертого захоплення до жорсткої критики та осуду. В наступному сюжеті ми пропонуємо більш детально поглянути на цей документ. Мабуть, найбільш контроверсійним і незрозумілим пунктом апостольського повчання Аморіс Летіція є 350-й пункт, котрий багато католиків, єпископів, священників та мирян трактують виключно як відкриту дорогу до уділення святого причастя розлученим і поновно вінченим та порушенням навчання церкви у питаннях сім'ї. Повчання Аморіс Летіція слід читати у світлі всього вчення церкви, сказав префект конгрегації віровчення кардинал Герхард Мюллер. Він підкреслює, що не сам документ вводить в оману, а його невірне тлумачення. Це неправильно, що багато єпископів інтерпретують адгортацію відповідно до їхнього власного розуміння папи. Кардинал Мюллер підтвердив актуальність вчення Івана Павла ІІ щодо умов, за яких люди, що живуть в несакраментальному зв'язку, можуть приступати до таїнств. Кардинал заохотив до вивчення доктрини церкви, починаючи від Святого Письма, яке дуже чітко говорить про шлюб. У пункті 351 говориться: «Розрізнення повинно допомогти віднайти можливі способи відповіді на Бога і зростання посеред обмежень. Гадаючи, що все є чорним та білим, ми часто зачиняємо шлях благодаті і зростанню та знеохочуємо людей іти шляхами освячення, які прославлюють Бога.
Пам'ятаємо, що малий крок посеред значних людських обмежень може більше подобатися Богові, аніж життя, яке назовні видається впорядкованим, але йде крізь день, не стикаючись з великими труднощами. У пункті 349 навчання Аморіс Летіція читаємо. Міжнародна богословська комісія зауважила, що природне право не можна представляти як уже встановлений набір правил, котрий апріорі нав'язується моральному суб'єктові. Радше воно є джерелом об'єктивного натхнення для глибокого особистого процесу прийняття рішень. Аморіс Летіція не заперечує нерозривності шлюбу, а заохочує до розпізнання складних ситуацій. Розлучені особи, що живуть у повторних цивільних зв'язках, повинні відчути, що вони належать до церкви, і Бог не відмовляє їм у своїй любові. Адгортація не впроваджує нових правил чи норм, але є заохоченням до того, щоб ми більше звернули увагу на сім'ю. Ще папа Павло VI у енцикліці «Humane Vita» писав, що служіння родині – це одне з найважливіших завдань для єпископів. Йоанн Павло II у «Familiaris Consortio» заохочував прикладати всі можливі зусилля, щоб допомагати душпастерству родин, і Аморіс Летіція Папи Франциска доповнює навчання церкви, яку сформували його попередники. П'ятого лютого, в день спомену святого Марона, покровителя Мароніцької католицької церкви, делегація її представників відвідала митрополичу Курію у Львові. Голова ліванської мароніцької родини Ілля Сасін розповів про діяльність цієї церкви, а також про майбутній візит архієпископа Мячеслава Мокшицького до Лівану. Поки тут ми без священника, без парафія, будем передать приглашение от патриарха для митрополита, что ждем его визита в Ливан в мае месяце. По наше желание ливанские мароницкие родины в Украину в честь 20 лет визит Папа Римский Иоанн Павла II в Ливан. Это была наша идея, наше желание, как мароните тут в Украине, пригласить митрополит на этот праздник. Патриарх очень открыто, с любовью передал приглашение. И еще цель, мы приехали тоже с одним письмом, ответ на наше желание. После того, что мы просили вместе с общиной попросили митрополит, чтобы мы передали официальное письмо Генеральный орден Мароницкий. Мы тоже хотим, чтобы мощи святого Шарбеля приехали официально в Украину и потом в Белоруссию, и потом эти мощи остались тут. Как раз, наверное, будем иметь какую-то каплицу или место, где будет находиться эти мощи навсегда в Украине. Еще есть письмо от архиепископ апостольский нунций в Ливан. Мы не знаем, что там есть. Закрытый конверт. Мы должны передать митрополиту и сказать благодарности, самое главное, для митрополита за его любовь к нам и его внимание. Это мы чувствуем и хотели передать маленький презент в честь День Святой Марун, который мы сегодня отмечаем, и хотели, самое главное, делиться этот праздник вместе с главой конференции Римской католической церкви в Украине. Далі у нашій програмі розмова з заступником голови комісії душпастерства молоді отцем Міхалом Воціком. Сьогодні в Курі Львівській проходить сьома вже комісія душпастерів молоді при епіскопаті України Римо-католицької церкви. Це визначає, що з семи різних дієцезій України приїхали дієцезіальні душпастери, це священники, а також разом з ними
представники молоді, ми хочемо, щоб на цих зустрічах була також молодь. Крім цього, є ще нескільки людей заінтересованих, як допомагати молоді, як бути з молоддю. Така і головна є мета нашої комісії, як разом, як Українська католицька церква більше знайти доступ к серцям, к умам, к житті молоді, так, щоб їм передати добру новину про Ісуса Христа сьогодні. Це також голос церкви сьогодні. Ми знаємо, що Папа Римський на жовтень 2018 року об'явив, що наступний синод єпіскопів буде іменно на тему «Молодь, віра, покликання». Разом з другими отцями іщемо відповіді на це питання Папи. Деякі з наших ініціатив, як уже ми почали і хочемо продовжати, це тиждень виховання, яке буде на Україні з 2 по 8 червня, іюня. Це також те, що відбувається сьогодні в освіті на Україні. Ми бачимо, що Міністерство освіти дуже добре настроєно для розвитку християнських, також католицьких шкіл. Ми хочемо, як церква, бути готові тому виклику і зробити все, що в нашій сіні, щоб таке дошкільне і шкільні заклади повставали. Крім цього, є ще дуже різних організаційних питань, як дієцезіальні дні молоді, як пособники для роботи душпастирів. Сьогодні дуже важлива тема, яка нам займе зараз 2 години, тобто виробка стратегії розвитку нашої комісії на наступні 3 роки. З 20 по 23 лютого у Вищій духовній семінарії у Брюховичах відбулися великопостні реколекції для священників Львівської архідіецезії. Своїми думками стосовно цього поділився канцлер митрополитчої курії отець Владислав Гримський, котрий теж брав участь в реколекції. Тому дуже важливо нам, священникам, знаходити той час, щоб в особливий спосіб задуматися над своїм життям. Задуматися над тим, ким для мене Христос, задуматися над своїм покликанням. І все це можливо в часі цих реколекцій для священників. Хтось говорить, що реколекції священники – це припис права. З однієї сторони – то так, а з другої сторони – це потреба серця, потреба душі. Тому що кожен священник також мусить пам'ятати про спасіння власної душі. Є не тільки поводарями, не тільки ведемо людей до спасіння, але також мусимо пам'ятати, що і ми так само повинні задбати про свою душу, про спасіння власної душі. До цього нас покликав Христос. Напевно, скажімо, час реколекції – це час молитви, час зосередження, але це також час і спільноти. Безумовно, що наша архідієцезія займає величезну територію, і досить часто буває так, що ми з деякими священниками рідко зустрічаємося, може десь тільки по справах, на мить, десь в коридорі, на вулиці. А тут, коли ми проживаємо разом, ми також маємо час на особисте спілкування, на пізнання певних проблем, які турбують кожного з нас. І часто так буває, що навіть братня рада, брата священника, є дуже важлива, тому що він може подивитися на мої проблеми зі сторони, може побачити прекрасний, скажімо, спосіб розв'язання цих проблем. І це є дуже важливо. Це є важливо, коли брат може допомогти брату. Таким був місяць лютий в житті Римсько-католицької церкви Львова. Дякуємо, що дивитеся нас. Усі матеріали зможете переглянути в мережі YouTube на нашому офіційному каналі. Залишайтеся з Богом. Слава Ісусу Христу!